Незламна країна, незламні українці, продовжуємо наш марафон. Будемо спілкуватися далі з нашими гостями. Зараз чекаємо, поки вони приєднаються до нашого етеру, поки трішки інформації. Чотири прикордонних райони Харківщини були під прицілом росіян минулої доби. Про це інформує військова адміністрація області. Золочівська громада Богодухівського району потерпала від ворожої артилерії та мінометів. Снаряди поцілили в житлові будинки, гараж та приватну автівку. Крім того, окупанти обстріляли помешкання Куп'янського району. Люди вціліли. І через ранковий обстріл Олексієво-Дружківки, що на Донеччині, дві людини загинули, четверо поранені. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Павло Кириленко, вороже залізяче влучило у житловий сектор. Попередньо це були касетні боєприпаси. Піротехніки знешкоджують снаряди, які не розірвалися. Минулої доби через російські обстріли загинули четверо мирних жителів Донецької області, 11 цивільних поранені. У Селідівській громаді загарбники поцілили у 5 домівок із реактивних градів. В Очеретинській громаді пошкодили електромережі. У Костянтинівці снаряди ворога влучили в лікарню, крамницю та житлові будинки. Чималі руйнування і на Лисичанському напрямку. До нас долучається нарешті наш наступний гість Ярослав Желізняк, народний депутат фракції «Голос». Зараз будемо говорити про засідання ТСК, яка була напередодні. Ярослав, я радий вас бачити. Доброго дня. Доброго дня. Отже, вчора мали засідання. ТСК цікавих нарила, скажімо так, фактів. І ви написали про це от коротко на своєму телеграм-каналі. Хотілося б дещо детальніше почути, що вдалося вам виявити по тим фактам, скажімо так, не дуже коректної продажі російського арештованого майна, яким займалися спеціальні, так би мовити, державні органи. Якщо коротко, воно тільки на двох активах. Активах – це російський аміак і білоруський калій. Їх був арештований. Там теж окрема історія, як це було, затягувалося таке інше, але тим не менше. Був арештований, а потім проданий державою через АРМУ. Там, на жаль, держава втратила більше, ніж 500 мільйонів гривень. Або це службова халатність, що я не вірю, або це відверта корупційна змова, що, на жаль, дуже часто нам доходило до нас як чутки, що там організовано так було. Але, тим не менш, результат, ну, я вам приблизно повідомив про втрати для бюджету. Ситуація цікава, там була і нарада в Офісі Президента, пан Шурмай, це начебто мав відповідати за організацію цього процесу. Потім вони друг на друга писали листи і скаржились, але тим не менш результат, ну, на жаль, ми побачили негативний. Ну, по цьому одеському припортовому заводу вже, знаєте, такі хвости, такі роги там стирчать. Так, але от цинічність ситуації, ми вчора теж на цю історію шуткували, що це той випадок, коли ОПЗ був точно в темі, але виглядає так, що не в долі. Тому що там навіть з ОПЗ не розрахувалися за зберігання, 178 мільйонів боргу висить перед ними. Ну і не розрахується ніхто, тому це ж фактично не заплачені тим самим ОПЗ податки, не тільки там прямі втрати, про які ви зараз говорите, це ще фактично не сплачені податки. Тобто це сума, близько ви сказали, 500 мільйонів, 500 мільйонів, це загалом збитки, виходить, від цих оборудок по калію? Ну, це занижена ціна на продаж. Це занижена? Це не сплачено. Да, це не сплачено ПДВ і мито, і це не розрахунок за зберігання, це якраз мова йде про зберігання на ОПЗ, або на Укрзалізниці, або транспортування до Укртрансаміаку і таке інше. Ще раз, там дуже все просто, як це продавалося, як потім це перепродавалося. Там цікава тема, як відбувалися самі торги. От якщо ви зайдете, я прям у себе в телеграмі написав от цей сайт площадки, ви з свого телефону нічого не побачите. Вам треба зайти з спеціального браузера, зняти налаштування безпеки, і тільки після того, знаючи, де шукати, ви знайдете ці торги. Тобто, намагаючись продати майно російських компаній, ті, хто за це відповідальні, зокрема, це от АРМА, через АРМА, так розумію, так продавалися, не через Прозоро, через АРМУ.
Через площадку Придніпров'я 2021, в даному випадку, з якою у АРМИ є договір, і там окремо питання, як цей договір виник і чому тільки з цією площадкою і що воно виконує. Але це буде розбиратися, в тому числі наші антикорупційні органи. Але ну да, ви не знайдете цього. Тобто вони замаскували продаж в такий спосіб, що туди могли зайти купити тільки ті, хто про це знає. Ну, м'яко говорячи, да, якщо так узагальнити. Ви на сайт, от зайдіть, якщо просто цікаво. Я до цього, чесно говорячи, не знав такі факти. Ну, тобто я не очікував от, побачити таке. Ви можете зараз зайти на сайт АРМА, ви не знайдете, що у них а, арештовано, б, що вони продають. От просто не знайдете. От, ви, у вас не буде такої інформації. Якщо ви не знаєте, ну, умовно, не читали мій телеграм-канал, або декілька журналістських статей з розслідуванням цього питання, ну все, вітаю, ви не купите нічого у держави таким чином. А чому через АРМУ продають, а не через Прозоро? Адже це майданчик для відкритих електронних торгів, це ж не військове майно, це ж не... Тому що на Прозоро ви не вкрадете. Я, напевно, максимально прямолінійне. Для того, щоб вкрасти, треба в тому числі, щоб це відбувалося максимально непрозоро. Ну і тут вже сама доля підводить до і назва до того, щоб було непрозоро, то про систему Прозоро, звичайно, не треба заводити туди. Ми теж це питали, ще раз, дискусія. У нас от ТСК ж, в принципі, ну, тотальна більшість – це представники влади, да, ну, слуги народу. Але ну, те, наскільки всі були в шоці, ну, тобто, в тому числі, напевно, активніше за всіх критикували якраз представники влади, ну, тому що вони не очікували, що таке можливо. І коли ми вчора вже по результатам говорили, і говорили, от сьогодні є вже і позиція антикорупційного комітету, то дискусія, ну, умовно, одразу ліквідувати чи перевести на Прозоро, а потім ліквідувати АРМУ. Ну, тобто, ну, там прокляте Богом місце, я вам чесно скажу. І як я на початку року писав, що у нас є три органи, які, ну, найгірше працюють зараз і приносять збитки в державний бюджет, і, ну, якби там найбільші економічні проблеми, і нам не буде через них вистачати грошей. Це БЕБ, по якому, ну, слава Богу, вже всім зрозуміло, питань безліч. Митниця, ну, там взагалі Богом прокляте місто. І АРМА. Ну, от за результатами наших розслідувань, які ви відкриті, ви можете їх побачити. Я думаю, що там будуть і потім робота правоохоронних органів, в тому числі антикорупційних. Ну, от виглядає так, що не помилився. Ну, ви зараз назвали три, як мінімум, державні організації, да, так, органи виконавчої влади, які повинні якраз дбати про те, щоб бюджет наповнювати, а виходить так, що вони з того бюджету навпаки ще намагаються і смоктати. Але, ні, знову, ну, тут питання в тому, що якщо митниця, да, там, ну, що, митниця має виконувати план, пробачте, але під час війни це важливо. Якщо митниця його виконує наполовину, а половину крадуть, ну і причому так достатньо відверто, ну, схеми тільки ми, от те, що познаходили по зерну і по іншим речам, ну, вони достатньо прості. Ну, тоді це я вважаю, що це збиток. Якщо вона у держави вкрала те, що вона мала покласти в бюджет, це збиток. БЕП, ну, там взагалі вони нічим не займалися. Зараз щось там намагаються хоч якось виправити. Не вірю в успіх, будемо їх перевантажувати. АРМА, ну, тільки що розповів. Ну, це гаразд. Органи економічні, які наповнюють бюджет в першу чергу. Ну, а БЕП контролює, щоб ніхто не вкрав. Ну, да. Хто що стереже, той та й додому несе. Це ще стара радянська приказка. Виходить так, що за цією приказкою продовжують жити і сьогодні. От щодо АРМИ, цікаво. Тепер виходить, що з такою помпою, з таким... Ну, не знаю, ледь не червону стрічку перерізали, коли відкривали АРМУ, обіцяли на грудях хрест клали, що будемо ефективними, що будемо продавати конфісковане майно чесно, відверто, що будемо управляти чесно, відверто. Вже стільки корупційних скандалів було щодо управління вилученого майна, переданого в АРМІ. Ну, АРМІЯ має на увазі, передані в управління. І віз і нині там, тобто... Хто ж все одно зацікавлений в тому, щоб ця структура існувала? Невже Кабінет міністрів не бачить?
Невже Мінфін, невже Мінекономіки не бачить, що там відбувається? Невже вони не бачать дебет з кредитом? Ну не сходиться ж. Дивіться, ну, по-перше, у нас АРМА – це орган, я чому так говорю, що Богом проклятий. Там кожне керівництво виходить з кримінальної справи від НАБУ. Мені здається, там це прям, напевно, якась умова контракту у них є. А по-друге, якщо серйозно, то да, ну там ну безліч скандалів, і ну найголовніше, знаєте, там якщо б там щось змінювалось, але коли ну там люди міняються, а процедура плюс-мінус та сама. І відверто говорячи, в цьому скликанні хоча б прибрали історію, коли це не є, ну коли державне рейдерство. Або рейдерство через державу, так буду правильно сформулювати, стало більш, ну скажімо, складніше в даному випадку. Тому що як працює, ну, найгірша ситуація, яка вже відбувається, і, чесно говорячи, нас вона, ну, от якщо трішки ще дамо часу у цій системі проіснувати, вона точно буде. Це коли є, наприклад, ну, підприємець, да, у нього є бізнес, якийсь там непогане там виробництво меблів, наприклад. Приходять правоохоронець зі змовою з армою заздалегідь і суддею. Відкривають кримінальну справу. Не знаю, за несплату податків. Накладають арешт, передають цей завод в арму, і поки він там судиться і доказує, що він особа, яка ну невинна і все таке. Цей завод одразу перепродають через арму за заниженою ціною. Туди заходить новий власник, вирізає все обладнання, там все, що потрібно, і коли кудись його діває, звалює цю фірму, топить. Після того, звичайно, перший власник виграє суд, приходить до нас держави і офіційно, правомірно вимагає тепер компенсувати йому цей збиток і все, що сталося. В одному поганому сценарії йому повертають його розграблений завод, що, ну, як я сказав, є рейдерством через державу. В ще, напевно, гіршому для держави випадку, ми, як з державного бюджету, за свої податки це компенсуємо цьому підприємцю. Ось по аміаку, по калію, то може бути ровно така ж сама ситуація. Там по справам не надані ще підозри, там тривають експертизи. Якщо, не дай Боже, ці справи розваляться в судах, ну, я дуже сподіваюся, що цього не буде, але така вірогідність є, то нам потім за цей вкрадені лоти і аміаку, і калі, я не говорю про вже там про те, що є підозри, що там деякі там цистерни просто зникли. Нам ще треба буде потім розраховуватись і виплачувати ці гроші з бюджету. Там не тільки, ну, цистерни, там ще й вагони зникали. Ну, вагони там взагалі вчора була, це окрема частина, яку ми будемо розслідувати, але з 21 тисячі вагонів вчора мій колега з фракції «Батьківщини» Вадим Івченко, ну, прям наводив факт, от там 25 вагонів зникло, там 15. І ми якби задаємо питання от і БЕБу, і прокуратурі, і армії, і УЗЕ, говоримо, друзі, от, ну, ми це бачили, це називалось шоу Девіда Копперфілда. Але це було шоу. А як у вас зникають цистерни з вагонами? Ну, поясніть, що це секрет Гудіні, щоб ми розуміли, може, ну, може вони там осушка вагонів, може там миші з'їли, може випаровуються вагони. Ну, от будемо зараз вивчати, як це відбувається. Ви написали про те, що почнеться перезавантаження митниці. А як це буде відбуватися технічно? Технічно буде відбуватися дуже просто, так само, як це відбувалося з нашими антикорупційними органами. А ми обираємо на прозорому, чесному конкурсі з переважною більшістю міжнародників. Тому що, на жаль, виглядає так, що сьомий раз Кабінет міністрів ніяк не може обрати нас голову митниці. Все у нас якась невдача у них відбувається. Голову митниці. Він призначає собі заступників. Так, як хоче, а не так, що один контрабандист вкрутив свого заступника, потім один заступник Офісу Президента своїх людей повкручував йому. Пробачте за сленг, але просто це дуже відповідає ситуації. Далі. Вони проводять переатестацію всього складу митниці.
Це великий об'єм, це 11 тисяч людей, але це треба зробити. Ті, хто пройшли переатестацію, переходять на контракти, де конкретні KPI є. Ті, хто не пройшов переатестацію, в тому числі по доброчесності, звільняються з митниці. Митницю оптимізуємо і одночасно, прямо в законі прописано, да, ми підвищуємо їм заробітні плати. Це сьогодні таку правку нам на робочій групі надала моя колега Ніна Петрівна Єжанівна з фракції Європейської солідарності, але я повністю підтримую і всі колеги теж підтримали одноголосно. Так, це треба зробити, тому що якщо митник отримує 10 доларів на день, пробачте, ніяку корупцію ми там не поборемо, хоч яких би святих людей ми там не понабирали. Там є ще складова по призначенню, по переходам і таке інше, яка не буду зараз вас навантажувати. Але головна ідея дуже проста. Обираємо чесно, прозоро голову митниці, даємо йому політичну незалежність, там його звільнити теж треба провести аудит, а не просто по бажанню прем'єр-міністра чи когось з Офісу Президента. Даємо важелі перезавантажувати, даємо матеріально-технічну базу і даємо можливість підвищити зарплати тим митникам, які докажуть, що вони ще досі можуть працювати на державу, а не на власний карман. Всіх інших виводимо з структури митниці. Довгий процес, складний, але, на жаль, іншого варіанту перезавантажити митницю у мене немає. Буквально тільки що закінчили ми обговорення з експертами нашої ТСК звіту по митниці. Ми його, не думаю, що найближчі 2 тижні опублікуємо. Дивіться, там проблема системна. На митниці все, що можна, вже вкрали, а що не можна, теж вже якось зробили так, що вкрали. Там треба багато і довго працювати, але це можливо. Не ми перші, хто щось намагається перезавантажити в митниці, і не перша країна, яка з цим проблемою стикається. Але зараз під час війни, коли ми втрачаємо по 200 мільярдів в рік, як це було в минулому році, через неефективність митниці, слухайте, це гроші, які справді мають вже макроекономічне значення. Ярослав, дуже дякую вам за інформацію, спасибі за те, що оприлюднюєте ці дані, тому що це важливо суспільству знати, розуміти, як це все далі має рухатися і повинно рухатися. Ярослав Желізняк був з нами, народний депутат фракції «Голос» і керівник ТСК, яка розслідувала зловживання.